Листопад цьогоріч на нашому боці. Погода досить тепла, як для цієї пори. Опалювальний сезон у Дніпрі розпочали 1 числа, тож через 2,5 тижня вже можна підсумувати перші результати. Про це і поговоримо сьогодні з нашою гостею, помічницею директора КП «Теплоенерго» Анастасією Сухіною. Вітаю, Анастасія. Я вас вітаю. Як пройшов старт? Чи всі котельні запущені і чи були якісь проблеми? Цього року ми розпочали 1 листопада. І нам знадобилось 10 днів до повного пуску, тому що у нас 375 котельних, ми не можемо в один день, навіть за декілька днів, це дуже важко зробити. Тому 10 днів ми стартували, не можу сказати, що були якісь там пориви чи нештатні ситуації, тобто все було нормально, як і у минулі роки. Були декілька там дрібних аварійних ситуацій, але наші фахівці оперативно відпрацювали, так що я можу сказати, що все було добре. Скільки взагалі часу проходить, щоб повністю запустити котельні? Можна і за тиждень запустити. Ми ж працюємо не самостійно, ми працюємо ще з представниками Дніпрогазу. Тому навіть, щоб об'їхати всі котельні, плюс ж треба враховувати, що і тривоги є, наприклад, і там представники Дніпрогазу зупиняються, бо там не мають, наприклад, вони вправа там зараз працювати під час тривоги. Тому в цілому тиждень, максимум це до 2 тижнів. Тиждень-два, давайте так скажімо. А що цього сезону з тарифами на опалення? Які платіжки слід очікувати дніпрянам? Під час військового стану накладено законодавчий мораторій на підвищення тарифів, плюс у нас є підписаний меморандум у минулому році. І тарифи, які ми бачимо на сайті Дніпровської міської ради, це затверджений тариф. Але ми застосовуємо тариф 1741 гривня 32 копійки за 1 гігакалорію. Я акцентую увагу за гігакалорію, тому що люди починають, оскільки за квадратний метр. Це вже люди там вираховують самостійно. Є тариф за 1 гігакалорію 1741 гривня 32 копійки. А якщо котельні запустили, а у одній квартирі або кімнаті холодно, куди звертатися в такому разі? Я завжди раджу в такому разі звертатися на контакт-центр міського голови, тому що там відправляється заявка і до нас, і до обслуговуючої організації, тобто там жилсервіс, екологія. І ми відпрацьовуємо спільно, ми перевіряємо, чи з нашого боку, якщо одна кімната холодна, то це питання тільки повітря, десь там налаштування внутрішньобудинкової системи опалення. Тому я завжди кажу, що якщо є постоячна проблема, контакт-центр міського голови або напряму, якщо це ОСББ, в них є якась окрема організація, там чи свій слюсар, який обслуговує їхню систему опалення внутрішньобудинкової. Все літо казали щодо важкого опалювального сезону. Чи змінилося ставлення саме від містян до економії тепла? Мені здається, що наші містяни, у яких змінилося ставлення в цілому і до працівників комунальної сфери, є люди, які дуже вибагливі. І тільки там зупиняється котельня через відключення, віялові, там погодинні, аварійні, їх там декілька видів буває. Тільки зупиняється котельня, там проходить буквально година, вже люди починають жалітися, що нам дуже холодно, спасайте, спасайте. Тому мені важко сказати, є і люди, які з розумінням відносяться, є люди, які все-таки не розуміють того, що зараз важкі умови, і все-таки ці відключення вони вносять корективи в нашу роботу. І на закінчення нашої розмови таке болюче, напевне, питання. Яка заборгованість у містян перед вашим підприємством? Це катастрофічна цифра. 1 мільярд, близько 200 мільйонів. Тобто ми розуміємо, що це дуже великі цифри, і є купа варіантів, як можна не накопичувати заборгованість. Наприклад, ніхто не забороняє сплачувати в міжопалювальний період зручними сумами 300-400, таким чином собі робити, розвантажувати себе, фінансово розвантажувати на зимовий період. Я роблю, наприклад, саме так. Я сплачую цілорічно тими сумами, якими мені зручно. Тобто, коли ми бачимо, що людина сплачує, навіть, наприклад, там не всю суму, ми розуміємо, що тут є фінансова дисципліна, і людина з розумінням відноситься. Є люди, які не сплачують, наприклад, взагалі, там 80 тисяч за одну квартиру заборгованість, 100, є навіть понад 200 тисяч. Чи веде компанія зараз позовну діяльність і чи нараховує пеню на заборгованість? Дивіться, пеню ми можемо нараховувати, це якщо вже розпочалося судове провадження. Зараз, під час війни, ми можемо тільки проводити роз'яснювальну роботу, вивішувати заборгованість на дошках об'яв, там, при будинках, у під'їздах, наприклад, і все.
Штрафні санкції, пені – це вже коли розпочата судова справа. Наразі ми можемо проводити тільки роз'яснювальну роботу зі споживачами. Ну, до речі, вона теж дає результат. І от навіть нещодавно в мене був дзвінок, жінка каже, ви там позавчора вивісили об'яву, 3 тисячі у мене заборгованість, я заплатила 2, можете прийти мене викреслити? То кажу, на мене пальцями тикають. Так що все-таки і роз'яснювальна робота іноді приносить результати. Дякую, що завітали до студії Новин Відкритого. Дякуємо співробітникам вашого підприємства за роботу і сподіваємось, звісно, що цей опалювальний сезон ми переживемо і не замерзнемо всім ворогам на зло. Віримо в Збройні Сили та разом до перемоги. Віримо в Збройні Сили і я впевнена, що ми впораємось, вистоїмо і все в нас буде добре. І все буде Україна.